Натянул, поехали. Цю ґрунтову дорогу в селі Кам'янському назвали дорогою життя. Об'їзд зруйнованого рашистами мосту. Нею евакуюються люди з тимчасово окупованих територій. Після рясних дощів ґрунтова дорога перетворюється на суцільне болото. За 9 місяців запорізькі рятувальники витягли з багнюки тисячі машин. У мирний час на цю дорогу ніхто би ніколи не поїхав. Там дуже грязно, скажімо так, та сам підйом на гору дуже опасний. Більші ями і можна просто впасти зі склону. Цю найважчу ділянку і допомагають подолати рятувальники. Зараз у нас знову виворачується. Викликати надзвичайників потрібно заздалегідь. На небезпечній ділянці немає зв'язку. Зв'язку на дорозі життя немає. Ті люди, які їдуть з окупованої території, вони перед в'їздом в сіру зону телефонують на номер 101, дозвонюються в наше управління, і ми тоді знаємо, що там стоїть колона, і виїжджаємо на допомогу. У сірій зоні рідко буває тихо. Снаряди вибухають за кілька метрів від дороги життя. Будь-якої миті загарбники можуть відкрити вогонь по колоні цивільних. Так сталося під час одного з чергувань Сергія. Каже, це було найскладніше завдання з порятунку людей за 25 років роботи рятувальником. Якоїсь миті чоловікові здавалося, що обстріл не закінчиться ніколи. Кажеться, що вічність, але на самом ділі около 3 годин. Був обстріл, він тимчасово прикращався, потім опять починався. Одним з врятованих того дня був Віктор. На окупованій території в нього залишилися родичі, тому чоловік просить не показувати його обличчя. Його терпець урвався. Чоловік разом з дружиною вирішили виїжджати з Токмака, який тероризують рашисти. Коли почалися обстріли, ми спочатку стояли на вулиці, але вони стріляли, виходить, може, метрів 400, десь до 500. Ми ще стояли, так за дом, все одно пригиналися там. А от коли попало зовсім рядом, буквально метрів 30, за домом, дом там був, а не за домом, слышно було, коли осколки ці летіли рядом. Ось тоді ми вже рядом попали, вже вирішили в підвал. У колоні було багато жінок та дітей, їх треба було сховати. Ховалися, я знав, де знаходяться два підвали, плюс поблизу були розбиті будинки, за їхніми стінами людей розставляли так, щоб як можна більше між ними була площа, щоб не було скупчення людей. Сергій під обстріл потрапив вперше, чоловік не розгубився, навіть заспокоював жінок та дітей. Коли починається істерика, там трудно щось об'яснити. Питаєшся і добрими словами. Коли затихає все, люди настроєні на те, щоб скоріше покинути цю територію. Тому вони якби і нам допомагали в тому плані, що як скоріше покинути цю територію. Слухались, швидко запригували в автомобілі, виконували всі накази. Того дня у колонії ніхто не постраждав. Вже за кілька годин понад 20 автомобілів дісталися з Запоріжжя. Вони подолали небезпечний шлях дорогою життя. Дорога свободна, життя, не знаю. Там ти ходиш кований, старайся не попадатися, мало ли, що їм там на голові. Просто морально заходиш в магазин, нормально скупитися, і тут стоїш з автоматами. Сергій вже не рахує кількість виїздів до сірої зони, сприймає їх як звичайну роботу. Робота не змінилася в плані того, що як ми допомагали людям, так і ми допомагаємо. Тільки що ми стали носити бронежилети та каски. Тяжко? Справляємося. Сергій заступає на чергування. Він не знає, які виїзди в нього будуть.
та головне, завжди готовий рятувати людей. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.